quiet. Said we'd try it for a while, but that was years ago. Я прийшла в гвардію, коли мені було 16 років. Патронат Динамо дає мені відчуття бути частиною чогось великого, чогось такого цілого. Це не просто спортивні бази, це те, що дає мені впевненість собі не боятися виступати і бити рекорд. На чемпіонаті світу я вперше усвідомила, що таке сержантське звання. Це було дуже символічно. Звання – це як титул, з ним треба добросовісно і відповідально. Для мене цілею є Олімпійські ігри. Я хочу золото з Токіо 2020. Задля цього я віддаю всю себе.